Доторкнутися до спогадів. У Дніпрі музей дитинства відзначив свою першу річницю. За цей час заклад відвідали понад 2000 мешканців з різних куточків країни, а колекція музею нараховує сотні іграшок та книжок, датованих другою половиною ХХ століття. У цьому музеї зберігається найбільший скарб – дитинство. Поринула в минувщину і знімальна група відкритого. Рік тому Дніпровський музей дитинства, що на проспекті Сергія Нігояна, 50, вперше відчинив двері для відвідувачів. Перші експонати сюди потрапили з колекції музею «Машини часу». До нього постійно несли дитячі іграшки. Тому власники музею вирішили знайти їм окреме місце. Левову частину свого скарбу з минувщини передала пані Олена, яка тепер керує музеєм дитинства. Ця лялька, я назвала її Лілія, пам'ятала всі ім'я, вона дарувалася мені по закінченню першого класу на відмінно, але я на той момент вже мріяла про ляльку Барбі. І тільки розпочавши працювати в музеї, я дізналася, що вона виробництва Луганської фабрики іграшок. Але це частина мого дитячого життя. Я пишаюся, що такі ляльки, які зберіглися у рідному одязі, у рідному взутті, такої гарної збереженості, опинилися в музеї дитинства. М'які іграшки, машинки, конструктори, настільні ігри та шкільне приладдя. Колекція музею дитинства нараховує понад 2000 екземплярів. Їх вже побачили 2000 українців з різних куточків країни. Знайомтеся, найстаріша м'яка іграшка в колекції музею дитинства – ось така ще плюшечка, ми її назвали. Це ведмедик 50-х років ХХ століття. Подарунок від наших відвідувачів, наших мешканців нашого міста. Окрім іграшок, експозиція музею з кожним днем поповнюється казками та чорно-білими фотознімками, зробленими у другій половині ХХ століття. Родзинка музею, куточок з дитячими світлинами та побажаннями від президентів України та футболістів. Мы обратились к нашим президентам. То есть мы написали письмо всем, но нам ответил Леонид Данилович и Леонид Макарович. То есть вот на этих двух фотографиях вы видите наших президентов. У музею дитинства кожен відвідувач знайде місце до душі, запевняє директор закладу. А спогади, що навіюють експонати, нікого не залишать байдужим. Если вы здесь нашли часть себя, ну значит музей правильный. Мы же не скучный музей. То есть у нас тактильные вещи есть, которые можно трогать. Есть велосипед, на котором можно играть. Вот сзади нас написано, этим можно играться. Наразі музей дитинства через карантинні обмеження закритий для відвідувачів, але відчиниться вже на початку весни. Відвідати заклад запрошують дніпрян у суботу та неділю з 10-ї. Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».